Ракетна атака на Київ стала 16-ю протягом травня. Окупанти вдруге за день вгатили по Києву. Містяни чули звуки вибухів. Ворог змінив тактику. Після тривалих, виключно нічних нападів, ударив по мирному місту вдень. Про наслідки ворожої атаки розповість наш кореспондент Кирило Воронко. Він з нами на прямому зв'язку. Нині працює в одному з районів столиці. Кирило, тобі слово. Вітаю, студії. Тут впали уламки збитої ракети. Їх вже прибрали, рух відновлено, ніхто не постраждав, як кажуть очевидці, через те, що тут було ДТП і руху не було. Бачили, як на голову летіла ракета. Ми теж дим побачили. Ми вийшли на двір, але звука нічого не було. Ми вийшли на двір, бачили просто дим. Потім я побачила, що як чоловік бере жінку за руку і біжить. І як я туди вверх подивилася, і бачу, що чорне летить, крутиться і прямо на нас. Да. Почали тікати, звичайно. Але такі думки були, думаємо, тікай, не тікай, але якщо попаде, то... Ми забігли спочатку в кафе там, думали спрятатися, потім у метро. Всі почали бігти, далі нічого не бачив. Думав, що зараз буде бум і все. Ну, все обійшлося. А вибуху не чули такого? Ні, не було вибуху. Просто щось впало. Просто впало і все, так. Загалом за півтори години денної атаки на Київ впало 6 уламків. Це в Деснянському, в Оболонському, в Дніпровському районах, а також в центрі столиці. Там було пошкоджено будівлю. Як зазначив речник повітряних сил Юрій Ігнат, ймовірно, атака на Київ була іскандерами, тобто крилатими ракетами. Всі цілі українське ППО збило. І нагадаю, що цієї ночі наші захисники збили 37 крилатих ракет та 29 шахедів.